хотів би, щоб ви виконали таке завдання. Вам треба кожному подивитися зображення в наших VR-окулярах і дати відповідь, який порядок цих зображень. І написати мені. Добре? Прошу. Домовляйтеся, який порядок зображень? Приймайте. Перевіримо нашим дешифратором завдання, яке було у нас на початку уроку. Яке слово? Яке слово? Читаємо. Успіх. Я думаю, треба виконати завдання, ну, в дружці. Гуртом можете. Молодці, друга. Зараз я хочу, щоб ми з вами попрацювали у спеціальній математичній програмі, яка нам дозволяє дуже швидко і легко обрахувати різні математичні дії над векторами. У вас зараз є завдання. Є вектор, є його координати, і вам потрібно буде знайти множення. Добуток скільки? Ви можете за допомогою програми написати, занести x і y числа, і вона сама порахує. Будь ласка, починайте. Я не знаю. Внизу. А зараз у вас завдання. Вам треба буде пригадати, які ви знаєте слова із теми «вектори», записати у програмі і створити хмару слів. Пробуємо. Так, хто готовий? Можна 5 або 6 слів. І достатньо. Співнапрямлені. Аня, будь ласка, допомога. Забула, як слово пишеться. Чекаємо. Тепер останнє – оцінити результат. У кого утворилася хмара, ви тепер можете зберегти її і переписати собі на комп'ютер. Сьогодні ми з вами разом будемо дослідження проводити показника pH. Так, будемо його дивитися. Дивіться уважно, що тут у мене є? Шапуня. Так, оце що? Зубна паста, так. Що це? Шампунь, так. Альона подивиться, скільки буде pH у зубній пасті. Так, першу. Закривай. Тепер бери тачку. Туди теркайся. Бачите, скільки там? Скільки pH? 6, так? Зараз Лера буде дивитися, скільки буде pH у шампуні. Трошки. Багато далі. Варте, закриваю. Ось так. Ставлю. Беріть передатчик. І вмочаю в шампунь. Лера. Скільки там у Лери? П'ять. Скільки? П'ять.